Сьогодні запустимо небінарну оперативну пам'ять на сокеті AM5 з топовим Ryzen актуальної лінійки. Також перевіримо, як все це працює в порівнянні зі стандартною ОЗП і подивимось, чи є сенс від використання на платформі AMD високошвидкісних планок DDR5-7200. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. В одному з попередніх відео ми вже тестували небінарну оперативну пам'ять на платформі Intel. Для тих, хто пропустив цей матеріал, як завжди залишимо посилання під відео. Тут же коротко нагадаємо, що це за звір і з чим його їдять. Основною відмінністю таких моделів від вже звичних є півторакратний об'єм чипів, що досить незвично, бо до виходу DDR5 ємність ОЗП зростала подвоюванням. Наприклад, за 16-гігабітними очікувалися 32-гігабітні чипи, а не 24, які зараз є нормою для небінарних модулів. Досягається такий нестандартний об'єм тоншими технологічними нормами виробництва, що в свою чергу дозволяє у кожен окремий чип помістити більшу кількість комірок пам'яті. Просто їх щільність вища у 1.5 рази. Як показала практика попереднього тесту, продуктивність небінарної ОЗП на декілька відсотків нижча, ніж у звичайної. Тому буде цікаво перевірити, чи це особливість платформи Intel, чи загальна тенденція. І тут нам стане у нагоді система від AMD. Хоч вона і показала себе не з найкращої сторони у роботі з новим стандартом пам'яті на початку, проте після виходу нового мікрокоду AGISA 1.207 минулим літом ситуація мала значно покращитись. Якщо раніше вбудованому в процесори Ryzen контролеру пам'яті без станців з бубном підкорились частоти від 6000 до 6400 мегатранзакцій за секунду, то після оновлення прошивки виробники заявляють про підтримку частот аж до 8000. Тому у даному матеріалі ми спробуємо розібратись одразу з двома невідомими. Перше. Наскільки успішно небінарна ОЗП дружить з червоними і чи дружить взагалі? Ну і друге, перевіримо працездатність нової прошивки з найшвидшими модулями, що у нас є – DDR5-7200. Тепер поглянемо на всіх учасників забігу, бо їх у нашому списку аж четверо. І почнемо з двомодульного комплекту Kingston Fury Renegade RGB DDR5-6400 на 32 ГБ. Як можна здогадатись, працює він на швидкості 6400 мегатранзакцій за секунду з таймінгами 32.2x39 при напрузі 1,4 вольта. Є тут і динамічна 12-точкова підсвітка з великою кількістю різноманітних ефектів, і стильні алюмінієві радіатори, і підтримка профілів Intel XMP 3.0. Наступним учасником буде аналог з тієї ж серії, але вже з небінарними чипами – Kingston Fury Renegade DDR5 на 48 ГБ. Частота і таймінги цієї оперативки – ті ж самі, що у попередника, і навіть напруга не змінилась. Єдиною відмінністю є відсутність RGB-освітлення. Далі у нашому тест-лаб знайшовся комплект з пари планок по 16 ГБ – Kingston Fury Renegade RGB DDR5-7200. Працює ця ОЗП вже на значно вищій частоті – 7200 мегатранзакцій за секунду з таймінгами 38.2x44 і напругою 1,45 вольта. На борту є підсвітка і всі вище зазначені переваги лінійки Fury Renegade. Ну і останнім опонентом був комплект з двох модулів по 24 ГБ – Kingston Fury Renegade RGB DDR5-7200. За аналогією з молодшими модулями, він теж має аналогічну з бінарним кітом частоту, таймінги та робочу напругу. На останні два комплекти у нас вже є огляди, на які ми залишили посилання під відео. Тестували ми всі ці 160 ГБ оперативки на тестовому стенді з 16-ядерним 32-потоковим процесором AMD Ryzen 9 7950X. А його 170 Вт TDP розсіювали за допомогою 360-мм RSO Deepcool LS720. Материнські обов'язки виконувала топова плата на топовому чипсеті AMD X670i, Asus ROG Strix X670i F Gaming Wi-Fi. Відеокарту ж ми обрали максимально швидку, щоб вона не виявилась найвужчим місцем під час тестування. Політ GeForce RTX 4090 Game ROG-OC. Усі необхідні дані та ігри, включно з операційною системою, зберігались на продуктивному SSD-накопичувачі Kingston Fury Renegade ємністю 1 ТБ.
Записувати та щитувати послідовні дані він може зі швидкістю 6000 та 7300 МБ на секунду відповідно. А перезаписати неймовірні 1000 разів. Враховуючи використання зовсім нетривіальної за енергоспоживання відеокарти та й системи в цілому, блок живлення довелося підібрати відповідний – Seasonic Vertex GX1000 на цілий кіловатт. Джерело підтримує усі сучасні стандарти, включно з ATX 3.0 та PCIe 5.0. Не можу нарадувати і його високий ККД, який відповідає сертифікату енергоефективності 80+ Gold. У нас вже є окремий відеоогляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням під цим відео або у підкасті. Ну, зібрати усі компоненти у цілісну систему дозволив корпус DeepCool CH510 Mesh Digital, котрий ми додатково оснастили трьома 120-мм вентиляторами DeepCool FC120. Перший старт цього ПК з небінарною DDR5 не виявив жодних проблем. Вмикаємо, заходимо в BIOS, обираємо XMP профіль і все працює як треба. Більш того, високошвидкісні комплекти DDR5 7200 теж запустились як рідні, хоч і у асинхронному режимі, тобто на половині частоті контролеру пам'яті. І тут цей момент потребує трішки роз'яснень. Компанія AMD гарантує синхронну роботу оперативної пам'яті 5-го покоління зі своїми CPU в режимі DDR5 6000. Номінальних це 3000 МГц. Деякі вдалі екземпляри процесорів у поєднанні з хорошими материнськими платами тримають і DDR5 6400. Само по собі поняття синхронності означає, що частота вбудованого в процесор контролеру пам'яті повністю співпадає з базовою частотою ОЗП, тобто 1 до 1. Якщо ж Ryzen процесору з відповідною материнкою підкинути більш швидку оперативку, то вони поділять частоту контролера надвоє, що може не найкращим чином вплинути на загальну швидкість передачі даних. Відразу після релізу платформи запуск модулів швидших за DDR5 6400 був непростим завданням. Усе зависало, глючило, не стартувало навіть у асинхроні. Але з виходом мікрокоду AGISA 1.207 ситуація змінилась, і ми можемо це підтвердити. Доступні на модулі DDR5 7200 як небінарні, так і стандартні за ємністю запустились без проблем, і тестова система працювала з ними абсолютно стабільно. Ну а тепер, нарешті, розберемось з тим, заради чого ми всі тут сьогодні зібрались. І почнемо із синтетики. AIDA 64 одразу ж дає зрозуміти, що небінарна ОЗП дещо повільніша за звичайну. Різниця між комплектами DDR5 6400 становить від 4 до майже 5%, а бінарна DDR5 7200 була швидша за небінарний аналог тієї ж частоти на 4-6%. Якщо ж порівняти між собою комплекти DDR5 7200 з 6400 однакового об'єму, то тут вимальовується наступна картина. 32-гігабайтна 7200 швидша за DDR5 6400 на 1-3%, а 48-гігабайтна DDR5 7200 випереджає 6400 на 1-2%. 7-Zip теж краще працював на стандартній оперативці з різницею у 1-4% між комплектами DDR5 6400 і 1-3% між DDR5 7200. А от приросту продуктивності від вищої частоти цей архіватор майже не відчув. Більш того, модулі DDR5 6400 виявились навіть трішки швидшими за DDR5 7200 на величину до 1,3%. Скоріше за все, тут заруляли менші таймінги та синхронний режим роботи повільнішої ОЗП. Ще один архіватор WinRAR віддав перевагу звичній заємністю оперативці, хоча й з ледве помітною різницею у 1,5% між комплектами DDR5 6400 і 2,6% між DDR5 7200. І тут ми знову не побачили майже ніякої користі від більш швидкісної ОЗП. Майже та ж сама тенденція спостерігалась у Cinebench 2024 та Geekbench 6. Небінарна ОЗП відставала на 1-3%, а профіт від комплектів DDR5 7200 можна розгледіти тільки за допомогою окулярів. Трішки оживилось суперництво у 3D Mark. Тут небінарна ОЗП відстала від бінарної на величину від 2,5 до майже 4%, і ця різниця була справедливою для всіх пар оперативної пам'яті. Тестувати ігри ми вирішили одразу у двох роздільних здатностях – Full HD та 4K.
У першому випадку в нас була змога оцінити різницю від використання різних модулів ОЗП, не впираючись у продуктивність відеокарти. У другому – подивитись на ситуацію під кутом, близьким до реального використання, коли максимальне навантаження йде на усі компоненти системи. Якщо розглядати середню частоту кадрів, то у Baldur's Gate 3 з ультрапресетом у 1080p найшвидшим виявився стандартний комплект DDR5 7200. Його прямий аналог небінарної ємності показав найгірший результат і був повільнішим на 5%. А 32 та 48 гігабайтні планки DDR5 6400 показали майже однакову швидку дію і поступились лідеру 4% продуктивності. Дивно, але незважаючи на те, що небінарна DDR5 7200 виявилась найслабшою за середнім FPS, за показниками дуже рідкісних подій, цей комплект навпаки показав себе кращим за всіх опонентів на дуже добре помітні 8-19%. І, до речі, максимальна перевага у 19% була якраз над лідером середнього лічильника кадрів. У 4К знову зберіг лідерство бінарний комплект DDR5 7200. Проте його перевага над опонентами не перевищувала 3,2%, котрі вилились у різницю від 2 до 5 FPS при середніх 160. А от по найдовшим кадрам ми спостерігали якусь нісенітницю. Тут першу позицію зайняла небінарна DDR5 6400, випередивши найслабшого опонента в лиці небінарної DDR5 7200 на цілих 32%. Та й інші суперники відстали від лідера на величину біля 20%. Counter-Strike 2 у Full HD ми запускали з Very High налаштуваннями. І у цій грі нічого надзвичайного помітити не вдалося. Бінарна ОЗП була трішки швидшою за небінарну, на величину до 4%. А нижчі таймінги і синхронний режим роботи модулів DDR5 6400 вже не вперше забезпечив навіть кращий результат, ніж у модулів DDR5 7200. Хоча заради справедливості слід уточнити, що різниця склала усього 1 FPS при середніх більш ніж 460. У 4К на тому ж графічному пресеті середня частота кадрів на всіх 4 комплектах була майже однаковою. Єдиним, хто вирвався на неймовірний 1 FPS при середніх 285, був комплект стандартної за обсягом DDR5 7200. Кіберпанку 2077 в 1080p з ультракартинкою більше за всіх сподобався бінарний комплект DDR5 6400. І якщо по середньому лічильнику кадрів він виявився швидшим за інших на 1-3%, то за показниками дуже рідкісних подій був попереду на 8-15%. Різницю між тими опонентами, що залишились, важко назвати помітною, бо вона коливалась у межах 2% по середній частоті кадрів. У 4К з тими ж налаштуваннями всі показники усіх 4 комплектів відрізнялись між собою на максимум 2 FPS при середніх 60, що більше схоже на статистичну похибку, ніж на різницю в продуктивності.
А от у The Last of Us Part 1 у Full HD з ультрапресетом ситуація була цікавішою. Небінарна ОЗП програла 2-3% по середньому FPS бінарній. Проте по дуже рідкісним подіям виявилось швидшою на десяток кадрів і більше, а це в свою чергу 20-30% різниці. Щось подібне ми вже бачили у попередніх сценаріях. Зі збільшенням роздільної здатності розстановка сил змінилась, і тепер у лідери записався комплект стандартної ОЗП DDR5-6400. При цьому лідерство це в першу чергу стосується показників 0,1% лоу, за якими він виявився швидшим на 16-20% за опонентів. Різницю ж по середньому лічильнику кадрів між суперниками помітити було майже неможливо. Ну і найзаплутаніший детектив ми так і не змогли розплутати у Total War Saga Troy. У роздільній здатності 1080p по середньому лічильнику кадрів найшвидшим виявився 32-гігабайтний комплект DDR5-7200. Свого побратима з меншою робочою частотою останній випередив на 2%, а небінарні комплекти DDR5-6400 та 7200 відстали на 5,5% та 11% відповідно. Тож бачимо помітний і непоганий тріумф стандартної заємністю ОЗП. Але, якщо поглянути на мінімальні показники, то тут творився якийсь жах, котрий доволі стабільно повторюється. Небінарна DDR5-7200 провалилась на 40% у порівнянні з такою ж DDR5-6400 і на 50% у порівнянні із бінарним частотним аналогом. Ну окей, можливо, цьому тайтлу не сподобався незвичайний об'єм цих модулів, високі таймінги або асинхронний режим. Але чому тоді ще більше на добрий десяток FPS провалився стандартний комплект DDR5-6400, гадки не маємо. Можливо, у вас будуть якісь міркування з цього приводу? Головний підсумок, який можна зробити з поточного тестування, полягає у тому, що компанія AMD успішно працює над покращенням сумісності власної продукції із новою оперативною пам'яттю. Якщо раніше запуск ОЗП вище, ніж DDR5-6400 був проблематичним, то на початок 2024 року цю проблему вирішено. І навіть на платформі Intel нам доводилося приділяти більше уваги налаштуванню високочастотних модулів для успішного і стабільного їх функціонування. А тут, як у дорогому авто, натиснув на кнопочку і поїхав. Те ж саме стосується небінарних модулів, які в цілому підтвердили раніше визначену тенденцію. У більшості сценаріїв, як прикладних, так і ігрових, вони на декілька відсотків повільніші за звичайну ОЗП. Тож по результатам тестів добре помітно, що високошвидкісна оперативка далеко не завжди показувала відчутно кращу продуктивність, як з бінарними, так і небінарними чипами. А інколи навпаки, вона працювала навіть повільніше, ніж менш високочастотні аналоги. Тому покращувати мікрокод фахівцям AMD ще є куди, і сподіваємось, що з часом ситуація зміниться на краще. Таким чином, для AM5 у більшості випадків оптимальним вибором буде традиційна DDR5 на частоті 6000 чи 6400 мегатранзакцій на секунду з мінімальними затримками. Ну а на цьому у нас все. Чекаємо на ваші коментарі, бо цінуємо конструктивний діалог. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!